На кого мила? Передаю Богу Максим Юртушенко. Прием. Килимите Перемих Ясар Зайналов, Украина. На килимце запрошується Артем Суров'ягін, Україна, Руслан Конєв, Україна. Вагова категорія 82 кг, кваліфікація. Зелинхан Зигасов, Валерис Лоренс, Литва. На килимах запрошується Зелинхан Зигасов, Україна.
присутні в залі. Як ви знаєте, наш турнір присвячений видатним українським борцям та тренерам. І сьогодні в нашому залі, в ранішній програмі, присутні видатні спортсмени, тренери, функціонери спортивної боротьби. А саме, олімпійський чемпіон Ілля Мате, заслужений тренер Радянського Союзу України Юрій Бураков, чемпіон Європи, заслужений тренер України Іван Кулішов, заслужені тренера України Олександр Камач, Олександр Котовий, Костянтин Гега, судді міжнародної категорії, які багато-багато років обслуговували як всеукраїнські, так і міжнародні змагання. Це Мірік Єзєєв, Віктор Арнаутов, Анатолій Руденко, Анатолій Мілехін і багато інших. Давайте ще раз привітаємо їх. Олександр Котов, Олександр Камак, and the famous coaches such as Юрій, Іван Кулішов, and also the merited judges as Мірік Єзєєв, Віктор Арнаутов, Анатолій Руденко and Анатолій Мілехін. Перемогу здобув Олексій Осніч. На килимі це переміг Руслан Конєв, Україна.